Зараз мережами шириться така інформація, що нібито відмінили 14-денний карантин для українських заробітчан. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз я вам детально розповім, що саме сталося і чому відмінили карантин, і для кого саме його відмінили. Ну що ж, поїхали! І так, якщо ви бачите лише заголовок, наприклад, такий, як буде в мене, що 14-денний карантин в Польщі відмінили, то ви уважно, будь ласка, прочитайте статтю, що саме там пише і для кого він відмінений. Адже, як повідомляє міністр сільського господарства Польщі, що карантин, можливо, буде відмінений для заробітчан, які їдуть на сільськогосподарські роботи, для їх виконання. І в тому випадку, якщо вони будуть ізольовані від інших посторонніх осіб, будуть проживати окремо, і якщо будуть приїжджати нові працівники, вони також будуть поселятися окремо. Поліція, друзі мої, буде приїжджати і перевіряти все одно, чи люди зберігають карантин і не покидають територію підприємства, де ви будете працювати, або ж на поля, де ви будете працювати, і так само будуть постійно контактувати з фермером, який вас прийняв на роботу, щоб не виникло такого, що той, хто приїхав на роботу в Польщу і не відсидівши 14-денний карантин, уже пішов в магазин, не знаю, там по харчі, по продукти. І якщо в поліцію повідомлять про цей випадок, то і людина, яка пішла в магазин, буде мати проблему, а саме мандат може дістати від 5 до 30 тисяч злотих. Так само і працедавець може позбутися взагалі такої можливості подальшому приймати працівників без проходження карантину в 14 днів. На всі інші роботи, якщо ви плануєте приїхати, наприклад, на склади, на секонд-хенди, на будівництво, на заводи і тому подібне, то ви муситимете відсидіти 14-денний карантин. Тому, друзі, обов'язково ознайомлюйтеся з офіційними джерелами, які вказані в даній статті. Не полінуйтеся натиснути на цю статтю і почитати, що там пише внизу, а не читати самий заголовок. І так ви будете повністю проінформовані і не будете дезінформувати інших людей такою інформацією. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, адже я публікую тільки ту інформацію, яка є актуальною і не вводить вас в оману. Також не забувайте ставити лайк цьому відео. Чим більше буде лайків і коментарів, тим більше це відео буде набирати популярності і тим більше людей будуть знати правдиву інформацію. А наразі в мене все. З вами був Сергій Пех. Побачимось до наступного відео.